Дорогі краяни, цими вихідними у наші домівки прийде світло Христове Воскресіння. Ми всі з нетерпінням чекаємо цього свята. Та, на жаль, зустріти його мусимо по-іншому. Цього року я прошу вас з розумінням поставитись до того, як змінився світ через поширення коронавірусної інфекції. Ми мусимо відмовитись від традицій, святкувати Пасху в храмі та ходити в гості до рідних. Зробимо це для тих, хто нам дорогий. Закликаю священнослужителів відправити святкові богослужіння онлайн, а парафіян молитись спільно з ними. Але вдома, шановні мешканці Тернопільщини, звертаюсь до вас з проханням. Від 13-ї години суботи до 6-ї години ранку, вівторка, 21 квітня, залишатись вдома. Це величезна допомога нашим медикам і турбота про свої сім'ї. Пасха вдома – це внесок кожного з нас в щасливе майбутнє України. Я бажаю вам міцного здоров'я і дякую за відповідальність.